Олександра Музичка, Сашка Біла. І от треба внести цей сайт. І поясню, також чому. Тому що, можливо, тепер вже можна говорити, але коли мова йшла про Крим, про окупацію Криму російськими військами, до нас дійсно були приїхали кримські татари. Ми зустрічалися з ними, говорили про перемовини і вели перемовини про те, щоб створити кілька підрозділів і перекинути її в Крим. І я думаю, що саме ця причина послужила тим, що Саші сьогодні немає. Тому що коли Пушинський вночі дзвонив до мене особисто і попереджав, що всі питання ми вирішимо політично, бачите, чим ці питання були вирішені? Крим зданий, а план був такий. Перекинути кілька підрозділів в Крим, заблокувати дорогу, яка веде з Севастополя. Кримські татари готові були до цього. І не дати можливості розпустися російській чумі по території Криму. На жаль, ми сьогодні маємо війну на Сході, ми маємо втрачений Крим. І скільки ця війна буде продовжуватися, ще не знаємо.